На міжнародних пунктах пропуску Закарпаття черги подекуди автомобілі стоять у два ряди. Зокрема, на МПП «Лужанка» станом на 3 січня водії стояли у заторі по кілька годин. Десь 2,5 години. 2 години ми вже стоїмо в очереді. З чим це зв'язано, не знаю. Причина черг на кордоні прогнозована. У період новорічно-різдвяних свят зазвичай збільшується пасажиропотік. Цей рік – не виключення. Найбільш активними є пасажиропотік у пунктах пропуску «Лужанка» та «Волок». Менш активними залишаються пункти пропуску «Дзвінкове» та «Косино», це що стосується угорської ділянки кордону. І на українсько-румунському кордоні найбільш активними, звичайно, є пункт пропуску «Дяково». Дещо менша активність є у пункті пропуску «Солотвино». А декого з водіїв така ситуація не дратує. Люди кажуть, і не стільки стояли в заторах. Це нормальна ситуація. Тут проблем немає. У Мукачівському прикордонному загоні кажуть, напередодні Різдва черги спостерігаються саме на виїзді із країни. Тобто люди, які приїздили на новорічні свята в гості, а також це категорія осіб, які зараз впродовж цього зимового туристичного сезону їдуть на відпочинок до країн Європи. Прикордонники запевняють, зі свого боку роблять усе можливе, аби черга просувалася якомога швидше. Було збільшено зміни прикордонних нарядів, посилено як службовими собаками, так і технічними засобами прикордонного контролю. Зі слів охоронців кордону, після різдвяних свят ситуація мала б стабілізуватися.